Наразі Збройні сили України не потребують збільшення загальної кількості особового складу. Мобілізації підлягають конкретні фахівці. Про це Олексій Резніков розповів в інтерв'ю «Голосу Америки». За словами міністра оборони, до лав української армії мобілізовано вже досить багато людей. Тож наразі для ефективного захисту України необхідні певні спеціалісти. Зокрема, оператори безпілотних літальних апаратів, айтівці, зв'язківці, артилеристи та інші. До того ж, українські армії потрібні фахівці, які зможуть швидко опанувати складніші системи озброєння натовського стандарту, які зараз отримують сили оборони. Завдання по мобілізації визначається Генеральним штабом. Тобто вони оцінюють кількість сил та засобів, які їм потрібні на той чи інший момент ведення бойових дій. Вони оцінюють втрати і, відповідно, саме Генеральний штаб чітко знає, на якому напрямку, в якому виді там сил або військ потрібно заміщення зробити, або бригаду відвести на відновлення боєздатності і замість неї ввести резерв. Вони оцінюють цю ситуацію і, відповідно, кажуть. Але, наскільки я знаю, сьогодні мобілізаційні потреби задовільняються через пошук конкретних фахівців.